Дякую, Оресте. Я хоч і не курю, але з економічних видань бачив інформацію про те, що приблизно 20% ринку тютюнової продукції в Україні нелегально, тобто з нею не платяться акцизні податки, і це серйозне недоотримання для українського бюджету. Якраз темі підакцизних товарів, тобто тютюну, алкоголю і паливу, було присвячено з останніх засідань комітету відповідного парламентського. І зараз очільник цього комітету Данило Гетьманцев з нами на зв'язку. Пане Данило, вітаю. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Чи є у вас підрахунки, скільки український бюджет недоотримує грошей через оці ліві підакцизні товари? Да, ми вважаємо, що по року бюджет недоотримує приблизно мільярд доларів. Це з нелегального ринку палива, нелегального ринку тютюну і нелегального ринку горілки. І, власне, ну, ці ринки є різними, але ви правильно почали з тютюну. Це найбільші втрати державного бюджету. Вийшло дослідження такої організації «Кантар». Ми йому довіряємо, цьому дослідженню. Більше 20% ринку в тіні. Це безпрецедентно великі цифри. І вони свідчать про бездіяльність правоохоронних органів, які не присікають належним чином роботу нелегальних виробників і реалізаторів тютюнових виробів. Ну, так само, власне, є і в горілці, просто там масштаби менші, бо акцизні відрахування вони менші від горілки. Але за рік війни ситуація стала досить кричущою. І, на жаль, вона покращується дуже і дуже повільними темпами. Ми бачимо від легальних виробників збільшення відрахувань, і загалом відрахування ростуть від акцизного податку, але росте, на жаль, і нелегальний ринок також, і бюджет. Ну, а нелегальний ринок – це нелегально виготовляють чи нелегально завозять? Тобто до кого більше претензії? До митниці, чи до поліції, чи до ДБР, БЕП? Хто? Ну, насправді, найбільше претензії до БЕП, бо БЕП повинно слідкувати і за тим, як возять, і за тим, як реалізують тут і виготовляють тут. У нас є дві проблеми. Перша проблема, проблема номер один, це незаконне виготовлення таких товарів на території України. Ну і імпорт також здійснюється, але не в таких обсягах, в дещо менших обсягах. Тому тут треба працювати і щодо виробників нелегальних, і щодо власне мереж, які під акцизний товар без акцизної марки реалізують. Є ще, наскільки я розумію, один серйозний момент поповнення держбюджету – це азартні ігри. Цього року були змінені правила їхнього оподаткування. Це дало приріст у бюджет, але сьогодні було заплановано засідання вашого комітету, якраз мало б бути присвячене азартним іграм. Відбулося чи ще тільки в планах? Так, щойно пройшло засідання комітету, ми заслуховували звіт КРАІЛ, це комісії по азартних іграх за 2022 рік. На жаль, стан справ цій галузі, особливо у 2022 році, є незадовільним. І знадобилося втручання тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, аби вивести цей ринок в білу. Ми бачимо на сьогодні, вже з березня місяця, шалене зростання відрахувань до державного бюджету, саме завдяки діям комісії, саме завдяки кримінальним справам, які були порушені. Якісь банки і оператори азартних ігор були позбавлені ліцензії, бо вони ухилялися від оподаткування через схему так званого міскодінгу. І я хочу порівняти цифри. За березень місяць ми зібрали в бюджет більше, ніж за весь 2022 рік. Тобто те, що відбувалося в 2022 році, це повна вакханалія, це безперечна провина і комісія за азартних ігор, і правоохоронних органів, ну і безперечно ринку, який, отримавши ліцензії, дозволяв собі не сплачувати армії гроші від власної діяльності. Я думаю, що ми повернули до тями цих ділків, повернули до тями правоохоронців. Я думаю, що ринок вже на сьогодні здебільшого переважно працює в білу, і ми дуже слідкуємо за тим, аби спокуса вийти в чорну, вона не перевищувала ризики від такої діяльності. Ну, якщо з ринком азартних ігор зараз більш-менш зрозуміло, то ваші рекомендації з приводу ринку підакцизних товарів, що там треба поліпшувати? Власне, ми зробили рекомендації щодо підакцизних товарів і щодо грального ринку. Щодо грального ринку треба розблокувати роботу комісії
Вона чомусь заблокована, чомусь там нема кворуму, і вони не можуть прийняти жодне рішення. Це ввести систему онлайн-моніторингу, яку вони повинні були ввести ще рік тому. І, власне, попрацювати над тим, аби ми більше не поверталися до проблеми нелегального ринку. Якщо говорити про підакцизні товари, то ми зробили досить детальний план на декілька місяців, що необхідно зробити державній податковій службі, митниці, правоохоронцям, степ-бай-степ, аби вивести повністю ринок в білу. І ми дуже слідкуємо за датами, дуже слідкуємо за виконавцями цього плану і будемо вживати дуже жорсткі заходи, які пов'язані з кадровими рішеннями до керівників тих органів, які не зможуть виконати поставлені завдання. Тобто включно з кадровими рішеннями. Я правильно почув. Да. Дякую за роз'яснення. Данило Гетьманцев, народний депутат і голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової і митної політики, був з нами в ефірі.